Я не питала, я смачний куштую. Я питаю, що мені треба смачний, мені хоч який не треба. Але смачний мед може бути тільки в досвідченого та працелюбного господаря. В Андрія Пилипенка з Волині 120 вуликів з родиною займаються бджільництвом 12 років. Виробляють різні види меду: трав'яний, з акації, пилок, прополіс, медові смаколики і медову косметику. Однак найбільша гордість чоловіка – ось ця маленька баночка. Це настій воскової молі. Чоловік розповідає, це справжня знахідка, адже лікує багато хвороб. Це любі бронхолегеневі захворювання, це очищення кровоносних судин, це імунна система, це серцево-судинна система. Паличка кока, туберкульозна паличка, знаходиться в оболонці по молекулярній системі, схожа на віск. Вона її роз'їдає і знищує. Пасічник зізнається, що розвивати бджільництво досить важко. У його господарстві три види бджіл – італійська, українська степова та карпатська. Саме останню цінують найбільше. Проте вже зараз істотно відчувається пад медових трудівниць. Багато зараз фермери обробляють свої поля, і ми маємо пад пчоли. Підконтрольні органи на сьогоднішній день не ведуть роботу по хімікатам, які використовуються. Відстежити подібні обробки полів дозволило б контролювати місце розташування вуликів, що в свою чергу так само відображається на якості меду. Ось Михайло Фегер, пасічник із Закарпаття, 17 років доглядає близько сотні вуликів. Каже, має тільки карпатську бджолу, і щоб мед був насправді якісний та натуральний, доводиться постійно слідкувати за її чистотою. Щоб де завозили з других, коротше, регіонів, так як завозять бекфасти і там карніки другі, щоб наша карпатська сохранилася порода. Бджільництво задоволення не з дешевих. Єдиним побажанням залишається, кажуть бджолярі, хочеться більшої підтримки від держави. Коли приходять до нас різні пасічники із Берегова, які окружаючий район біля Венгрії, то проводиться там якийсь тендер, підприємець або якась компанія, яка виграє цей тендер. Вони закуповують певну кількість обладнання, яке їм необхідно, то держава їм повертає 50%. За словами голови Асоціації пасічників Закарпаття Володимира Ляха, все частіше до виробництва медової продукції долучається і молоде покоління. Це дозволяє активніше розвивати бджільництво на Закарпатті. Тож раніше господарі працювали з Росією, та зараз вже більше акцентують увагу на внутрішньому ринку. В найближчих планах і міжнародна співпраця, адже за кордоном цінують не тільки медову продукцію з України, але й наших карпатських бджіл. Наша закарпатська пчола, вона дуже цікава і дуже хорошо себе зарекомендувала. Не тільки в нас на Закарпатті, ми як виробники, але попит на неї є зараз у інших областях. Незабаром, думаю, будемо зустрічати гостей з Канади, які зацікавили наша карпатська бджола. Україна займає перше місце в Європі по виробництву меду. В Японії, наприклад, наші пасічники вже презентують мед з українським прапором, українським брендом. Україна як медова держава починає потрошки відвоювати світові ринки в реалізації меду. Закарпаття – сприятливий край для бджільництва. В наших лісах ростуть різноманітні медоноси, що допомагають зберегти та розвивати бджільництво. Нині на Закарпатті 68,5 тисяч бджолиних сімей, тільки трохи більше тисяч у сільськогосподарських підприємствах, решта в селянських господарствах. Тут є питомники, плодорозплідники, величезні пасіки, які збирають гарні урожаї, а ще вони за рахунок кліматичних умов, куди весна приходить на 3 тижні, на місяць раніше, забезпечують всю Україну, Польщу, Румунію, прилеглі країни бджолопакетами, таким чином сприяючи розвитку бджільництва. Доказом активної роботи медових трудівниць та пасічників є щорічний фестиваль меду в Ужгороді «Медовуха Фест». Тут очі просто розбігаються від багатства медової продукції.